bright and shiny faces in front of me. Як мені приємно бачити ваші сяючі обличчя прямо навпроти. Some of you are still sleeping in, I can see. А хтось ще трішки сонний, я бачу, хто ще спить. Hopefully my talk will not put you to sleep. Сподіваюся, що те, про що ми будемо говорити, трішки вас пробудить від сну. As Chris said, I'm going to be talking about secondary trauma. Як Кріс вже сказав, я хочу з вами поділитися про вторинну травму. I like to start with a verse. І я хотіла почати з цитати, з місця писання. They made me caregivers of the vineyards. Вони посилали це з пісні, і там сказано, що вони посилали мене стерегти виноградник. But I have not taken care of my own vineyards. Свого виноградника я не вберегла. That's from the Song of Solomon 1:6. Це з пісні піснеї Соломона 1:6. As people in ministry, we tend to take care of others before we take care of ourselves. Як люди, які служать іншим, ми виснажуємося, і нам дуже потрібно турбуватися про себе самих. So today we're just going to talk a little bit about that. І сьогодні я хочу, щоб ми поговорили трошки про це. I'd like Elena to share that quote. І я б хотіла, щоб Олена прочитала вам цю цитату, яку ми маємо в книзі. By Dr. Beth Stam, who's a PhD in psychology. Доктора психолога Ранелли Адсіт. Тож, це розділ 6 цієї книги, кому зручно ви можете слідкувати також очима, читати разом зі мною. Тут сказано, буває, що з піклуванням приходить душевне виснаження від щоденної роботи з наслідками страху. Інколи воно мешкає на задвірках вашого життя, де перетинається з надією, і його присутність майже непомітна. Іншим часом воно нагло вривається, охоплюючи вас яскравими образами жахіть, що їх переживає інша людина, із своїми гучними вимогами уваги, нічними кошмарами, дивними страхами і загальним відчуттям безнадії. Have you ever felt that soul weariness that comes to carry for others? Чи колись ви переживали таке душевне збудження, душевне виснаження від того, що ви турбуєтесь про інших людей? Honestly, I have. Якщо чесно, то я переживала. As Chris mentioned, I had a private counseling office for years. І як Кріс казав, то я дуже багато консультую впродовж дуже довгого часу. Most of our married life, we've had people who've been traumatized living in our home as guests. І більшу частину того, як ми одружені з Крісом, в нашому будинку постійно мешкали люди, які травмовані, яким ми служимо. And sometimes I neglected my body and soul in serving others. І часто таке бувало, що я нехтувала собою, моєю душею, моїм тілом, задля того, щоб послужити іншим. Caring for others can affect us physically, spiritually, emotionally, psychologically. І турбота про інших може виснажити і дуже багато впливати від нас фізично, психічно, в усіх аспектах нашого життя. Secondary trauma is when you're indirectly impacted by someone else's trauma. Вторинна травма, власне, що це означає? Це коли вас вражає травма тієї людини, первинна травма тієї людини, якій ви служите, з якою ви спілкуєтеся і допомагаєте. These symptoms can be subtle and insidious. They can worm their ways in your life and you don't even know it's there. І ці симптоми ви можете навіть не бачити очевидно, вони можуть бути завуальованими, прихованими до часу. Ви можете їх навіть не помічати певний час. So today we're going to be talking about secondary traumatic stress. І сьогодні ми будемо говорити про особливості цієї вторинної травми, стресу вторинної травми. Caregiver burnout. Вигоряння того, хто піклується. And compassion fatigue. І втоми від того, що ви співчуваєте, втома від співчуття. We're going to define the problems. Ми визначимо, що означає ця проблема. I'm going to be giving you a self-assessment test. Ми пройдемо тест, який визначить, наскільки це впливає на вас. And then before we leave here, I'm going to help you come up with a strategy to develop your own compassionate self-care. І до того, як ми підемо на перерву, я допоможу вам визначитися зі стратегією допомоги
So on your seat, there is a white card. Ви бачите білі папірці, такі білі картки на ваших сидіннях. The exercise that we're doing is called the silent witness. Ту вправу, яку ми хочемо зробити зараз, називається The silent witness. Мовчазний свідок. I want you to write on that card 3 points. Я б хотіла, щоб ви написали на цих картках 3 моменти. 3 ways that you have been impacted by another person's trauma. Подумайте і згадайте 3 нюанси того, як на вас впливала чиясь травма іншої людини, якій ви служили. This can be from your spouse. Це може бути щось з вашого оточення. This can be from your children. Це може бути від вашого подружжя, від ваших дітей. This can be from your neighbors. На вас можуть впливати ваші сусіди. Or your church members. Чи навіть члени вашої церкви. Or by being on the front lines. Чи те зло, з яким ви зіткнулися в гарячих точках. So as you cared for others, I want you to write down 3 ways that you have been impacted by their trauma. Тож, якщо ви служите іншим чи служили, будь ласка, напишіть 3 отаких моменти, подумайте, усвідомте і напишіть, як на вас впливала травма інших людей. Do you understand what I'm asking? Чи ви зрозуміли, що я від вас хочу? Any questions? А може, які запитання, уточнення? Okay, go ahead. Тож, будь ласка, майте на це час. Okay, so I know most of you are done, and so we're going to the next part of this assignment, and that is to... Тож, добре, друзі, я бачу, що більшість вже справилася, хто ще ні, дописуйте, а ми переходимо до наступної частини нашої сесії. So this exercise is called the silent witness. Ця вправа називається мовчазний свідок. You are not to talk. Ви не говорите. You're to take your piece of paper. Візьміть, будь ласка, ваш папірець, вашу картку. Face it out. Отак тримайте її перед собою, щоб було видно те, що ви написали. Like that. Отак. And walk up to the person and read what they wrote. І, будь ласка, підходьте, треба буде встати, так, і підійти один до іншого, підходьте до іншої людини і читайте те, що написано у неї на папірці. And then you go to the next person. Потім ви підходите до наступної людини. No comments. Без коментарів. All right? Understand? І просто читайте, тобто одне одному ви зачитуєте те, що ви бачите у іншої людини. Це ніби у неї в душі написано. Розумієте суть правильно? Okay, go ahead. Якщо не зрозуміло, будь ласка, піднімайте руку, пояснимо. Тобто це суть така, що ви несете на собі те, що ви написали, те, чим ви травмовані, і інша людина підходить і читає. Хто ще не написав, напишіть, будь ласка, швиденько, щоб всі змогли взяти в цьому участь. Worked with people coming out of satanic ritual abuse for years. Я багато років працювала з людьми, які вийшли із окультизму, із сатанізму. So I have seen and heard a lot. І я бачила дуже багато болю, переживала з ними. I had one lady who had a hard time talking about what she experienced as a child. І я мала багато розмов, важких, болючих з однією жінкою, яка розказувала, що вона переживала в дитинстві. And I asked God, how can I get her to talk? І я питала Бога, як же мені її розговорити, як же мені з нею поспілкуватися? And he inspired me to buy markers and paper, and I asked her to color her childhood traumas. І він вдохновив мене зробити так, дати їй листок, дати їй маркери, щоб вона намалювала те, що вона відчувала в дитинстві. So at our next appointment, she came with 25-30 pieces of paper, all colored with pictures of her childhood trauma. І наступної нашої зустрічі вона принесла 25 чи навіть 30 малюнків, на яких вона намалювала ту травму, ті жахи, які переживала в дитинстві. And in one session, she flipped the pieces of paper of her as a child and the things she experienced, one after another. І вона на одній з зустрічей, вона просто так виймала ці листочки один за одним і переживала знову те, що переживала в дитинстві. Ніби вона знову поверталась туди. So I saw it in living color. І
І ми переживали це дуже живо і в кольорах. As you can see, it still impacts me, and it's been 20 years. І вона побачила, що пройшло 20 років, але вона переживає це все одно. Це все одно дуже торкається її. Her trauma impacted me so much that I ended up having to take a year off from ministry. І розбір її травми, служіння їй настільки мене інфікувало, настільки вразило мене, що я мала взяти річну перерву від служіння людям. Over the years of accumulation, ending with her multicolored 30 pages of childhood trauma, so impacted me I could hardly think about helping someone else. Оцей детальний розбір її малюнків в кольорах, в деталях настільки мене вразив, що я дійсно не могла навіть думати, щоб ще когось консультувати. In times of war, in times of situations like I went through, which was a war in itself, it can deeply, deeply impact us, and for many years. Умови війни, умови отаких жахіть, з якими працювала я, вони можуть нас настільки вразити, настільки інфікувати, що ми можемо бути дуже глибоко вражені. I let mine accumulate. I let my traumas from them accumulate. І так, я прийняла від них цю травму, вона якби перейшла до мене. So in that year of not doing ministry, I took time off and went to the beach. І я взяла таку паузу в своєму служінні і пішла на пляж. I read through the Bible. Я читала Писання. God had told me that I had been looking so long in the darkness that I almost couldn't see the light anymore. І Господь показав мені, що я так довго була в тьмі, перебувала в ній, що я майже не бачу світла. So he told me to focus on him. І він сказав мені, фокусуйся на мені, дивись на мене. To look at him through his word. Дивись на мене через моє слово. Through prayer. Через молитву. The classics on who God is, his attributes. Вивчай, хто я є, вивчай, ким я є. Went back into nature. Іди на природу, повертайся на природу. Like the disciples, I went back fishing. Іди лови рибу. Я дуже люблю риболовлю, я займалася ловлею риби. And then one day the Lord said, okay, you're all right. І одного прекрасного дня Господь проговорив мені, Get back into the battle. Добре, з тобою все добре, повертайся. So we're going to be talking about this trauma. І ми поговоримо про такого типу травму. But first of all, I have another exercise for you. Але ще я маю деякі завдання для вас, вправи. If you have a phone якщо у вас є or a bottle of water, I want you to pick it up. Або пляшечка води, то, будь ласка, візьміть до рук. Щось не надто важке. You may not throw it at me. Не пустіть. All right, do I see bottles of water? Do I see books? Так, я бачу книжки, я бачу Do I пляшечки, see я your бачу phone? I know you all have phones. Так, Okay? добре. I want you to hold it out with Будь one ласка, hand. візьміть оце саме так, на витягнуту руку. Okay? Just hold it. Не вдарте сусіда, будь ласка, тримайте. Можна вперед, перед собою. Ну, важливо на витягнутій руці. Не зігнутий лікоть, будь ласка, там в кінці, а витягнута ручка. Так, так. Пан в чорному, так, будь ласка, витягайте, щоб лікоть не був зігнутий. If you can, hold it to the side as much as you can. Давайте так, і потримаємо так довго, як тільки ми можемо. So, we're going to talk about secondary trauma, compassion burnout, and caregiver burnout, and compassion fatigue. Отже, ми говоримо про втому від співчуття, про вигоряння того, хто піклується, і про вторинний травматичний стрес. This is a non-medical description. Це не медичне визначення, не медичний термін. It's the emotional reactions in helping someone who's been traumatized. Це наша емоційна реакція на те, як ми допомагаємо комусь, хто травмований. Would you read St. Augustine's? Так. І я прочитаю цитату святого Августина, який написав таке. Той, хто з болем дивиться на таке велике зло, повинен визнати трагедію усього, що відбувається. Той же, хто переживає зло без болю, знаходиться ще в більш трагічному стані.
оскільки його безтурботність зумовлюється втратою людяності. Good job, keeping it up, keep it up. Тож тримайте, друзі, тримайте, ми ще не закінчили. So we're going to talk about the subtle differences between the three. Тож я вам трішки поясню розбіжності між цими трьома видами стресу, втоми. Hold off to the side. Тримайте, трішки фізкультури зранку. Okay, secondary traumatic stress is the natural consequence of caring between two people. Отже, вторинний травматичний стрес або вторинна травма – це природній наслідок того, що одна людина дбає про іншу травмовану і травмується його травмою. Ні, ми вас бачимо, ви приклад. Тож наш капелан він поклав перший, ми побачили. Okay, so secondary trauma is a natural consequence of helping someone who's been initially traumatized. Отже, так, вторинний травматичний стрес – це коли друга людина, якою може бути ви, вона може мати симптоми, які імітують симптоми посттравматичного стресу першої людини. And the other person is negatively affected by the first person's trauma. Так, і друга людина, вона на неї негативно впливає травма першої людини. Тримайте, ага, пан Сергій. Okay, well, you got some wits. Добре, друзі, важко, але ви витримаєте. The second person who may be you, і друга людина, це може бути ви, can have symptoms that can mimic post-traumatic stress symptoms. Тобто ви можете перейняти оці симптоми, з якими ви намагалися допомогти. З вами таке може статися. Okay, the second definition. Тож друге визначення is caregiver burnout. Це вигоряння того, хто піклується про іншу людину. This comes from the result of failing to practice self-care habits. Це стається зазвичай, коли людина, яка піклується, перестає піклуватися про себе самого, втрачає такі звички свої. The consequence of this will increase your levels of stress. Через це підвищується стрес у вас. Which will impact your health. І це впливає на ваше здоров'я. And over time, the likely outcome of not taking care of yourself is burnout. І коли це відбувається надто довго, з часом ви просто вигоряєте. You see, burnout is a state of emotional exhaustion that results from your perceived sense of failing. Тобто вигорання, якщо ми будемо казати про визначення, це стан, коли ви емоційно виснажені, і це через те, що ви думаєте, що ви не здібні, ви не вдалі, ви не можете далі. Or feeling worn out. Або що ви змошений, ви не маєте більше сил. Feeling totally used up due to the too many demands on your energy, strength, or resources. І що ви вже не маєте сили, ви вичерпані через те, що дуже багато сил і дуже багато вимог до вас, і ви витратили дуже багато енергії, сил, емоцій. This can be characterized by physical, mental, emotional exhaustion. Це може проявлятися у вигляді фізичного, психічного, емоційного виснаження. Depleted energy. Відсутністю енергії, нестачу енергії. Depersonalization is when you start making other people not people anymore. І деперсоналізація, що означає, що просто люди вже не люди для вас. Lowered work efficiency. У вас знижується продуктивність, неефективно ви працюєте. Decreased motivation. У вас падає всяка мотивація. Feeling pessimist. Ви відчуваєте песимізм, Growing cynicism. ви стаєте цинічними. And apathy. І навіть може бути апатія. So how are you doing? Ну як ви, друзі? Keep it up. Хто ще може, тримайте, будь ласка. Talk faster. Він каже, кажи швидше, будь ласка, кажи швидше. Compassion fatigue. Отже, вигоряння від співчуття, втома від співчуття. This is the combination of secondary trauma and burnout. Це така штука, яка поєднує і
травму і вигоряння. The doorway is our empathy. Ми відкриваємося для цього через нашу природну емпатію до людей. It comes from a deep awareness of the suffering of another, Це буває, коли ми дуже глибоко усвідомлюємо страждання іншої людини, coupled with a fervent wish to relieve that person's suffering. і коли ми дуже хочемо полегшити її страждання. It's the result of internalizing their pain. І як результат, це результат того, що ми поглинаємо їх біль, Absorbing their pain. ми переймаємося цим болем. An outcome can be your feeling of hopelessness, І ми можемо через це відчувати свою безпорадність, lessening of compassion, нам не знижене співчуття, нам не вистачає співчуття, a negative attitude, ми стаємо негативні до всього навколо. feeling less and less like you're competent to do this job. Все менше ми думаємо, що ми зможемо, що ми маємо компетенції це робити. And you start doubting whether you can really help anybody else. І можемо думати, що ми вже нікому не можемо допомогти. All right, you may put the bottles down. Супер, друзі! Ми можемо поаплодувати один одному, ми це зробили. Дякуємо вам. So, how heavy was this bottle or the phone that you carried? Скажіть, чи важкий сам по собі телефон чи пляшечка води? Самі по собі ні. Самі Yes. Но держать тяжело. That's right. Именно долго. Yes. That's what we're doing when we're ministering to others. Тож це була метафора того, що ми робимо, коли ми служимо іншим. At first, it's easy. We find lots of joy. We're doing good, and we feel good that we're helping people. Тож на початку ми відчуваємо радість, нам класно, ми щасливі, що ми допомагаємо іншим людям. But over time, that phone, that water bottle is going to start getting heavier. Але з часом цей телефон, ця людина стає все важче і важче. Your arm's going to start hurt holding it up so long. Ваша рука починає боліти від того, що ви так довго це робите. You're going to go weary. Ви починаєте злитися, дратуватися. And then you start not being able to effectively help someone, І врешті-решт ви вже стаєте неефективними, щоб допомагати іншій людині. which makes you start doubting yourself. Ви починаєте не вірити в себе, зневірятися. And in some cases, we have people leave ministry because they never took care of themselves. І я навіть знаю випадки в нашому служінні, коли люди кидали служіння, тому що вони не турбувалися про себе, а тільки про інших. Many leave permanently. Багато людей взагалі відходили, взагалі. I have a friend named Andrea. У мене є подруга Андрея. She was a medic at the beginning of the Iraq War. Вона була медикиною, вона була медик на початку Іракської війни. So she saw a lot of action. Вона бачила багато чого на цій війні. We had just written our book called The Combat Trauma Healing Manual. І разом з нею ми написали нашу книгу «Зцілення травми, бойової травми», which is for soldiers struggling with trauma. Яка допомагає солдатам, які страждають від військової травми. Side note, it's also translated in Russian and Ukrainian now. І ця книга також перекладена на російську, українську. We were at a veteran freedom festival. Ми презентували її на фестивалі свободи. It was for veterans and their families, this big thing in a big city. Для сімей Celebration of veterans. На святкування. And everyone knew that I was a counselor. Всі знали, що я є служитель. So as we were passing out books and talking to people, people kept running up to me, Ranelла, you got to talk to this soldier. І люди, які отримали цю книгу, вони зрозуміли, що їм це важливо, вони всі підходили до мене і казали: "О, Ранелла, ти маєш поговорити з цим солдатом." Many were being triggered by the stories of the people talking at the podium. І багато з нас, ми були як вражені, були захоплені історіями, які розказували люди на подіумі, на сцені. We had soldiers on the ground in fetal positions as helicopters flew overhead.
Були солдати з різних позицій, які служили на вертольотах. So they were saying, man down, Ранелла, go talk to that man. І вони казали, ой, Ранелла, іди, цей хлопець тут, поговори з ним. So I'm racing around the field trying to find people and talk to them. І я провела багато часу, багато витратила сил на те, щоб знайти людей, поговорити з ними. And Andrea found me. І Андрея врешті знайшла мене. She said, Ранелла, sit down. Вона сказала, Ранелла, сядь. I said, I can't. There's people hurting. I've got to help them. Але я сказала, ні, я не можу, бо стільки людей, яким болить, я повинна послужити кожному. And then she said these words that I'll never forget. І вона сказала потім мені такі слова, які я ніколи не забуду. She said, Ранелла, you're no good to anybody dead. І вона сказала, Ранелла, якщо ти помреш, ти нікому добра не принесеш. I was racing around. I was seeing the spiritual and emotional wounds of the soldiers. Я багато послужила того разу, я багато бачила ран і шрамів тих солдат. And she said, but you have the look of a medic going out in the field who see the visible wounds. I was like a medic going out in the field seeing all the invisible wounds. Тож, і вона сказала, що я як медик бачила видимі шрами та рани, а ти бачиш невидимі. І вони вражають. So she told me to take a 5-minute breather and sit down and just breathe and rest. І вона наполегливо попросила мене взяти 5-хвилинну паузу, сісти і подихати. See, you're no good to anybody dead either. Тож не хочеться бачити нікого з вас таким померлим, виснаженим до смерті. And when you keep giving out and you're not receiving in, you're going to go on empty. І якщо ви постійно тільки віддаватимете, а не отримуватимете, не наповнюватиметесь, ви просто спустошитеся. And you're going to wreck your vehicle that God is driving in. Does that make sense? You're a vehicle that God uses and you go on empty and you can wreck the car, you wreck yourself. Окей, тобто ви те колесо, яке Господь використовує для того, щоб служіння рухалося, але якщо ви не будете наповнені, то це не відбудеться. Просто Божа машина не буде їхати. Inventory. Отже, ми зараз можемо пройтися трішки по цим симптомам, по тому, що ми тут бачимо, емоційні симптоми і так далі. In professional literature, the 3 disorders that I talked about, the compassion fatigue, the caregiver burnout, and secondary trauma, are distinct, but for this, we're just going to bring them together and we're just going to do a symptom list. В професійній психологічній літературі ці 3 види стресу дуже детально описані, там є багато різних симптомів, але ми не будемо зараз заглиблюватись, це не є наша мета. І в цьому тексті ми звели до основних симптомів, які єдині для всіх цих видів стресу. So I don't want you to overthink as you start checking off things on this list. Я не хочу, щоб ви дуже там сильно пописалися, коли ви будете читати цей список і сильно в себе щось знаходили. If you have experienced or are experiencing it, just check it off. І якщо ви просто знаєте, що у вас був такий досвід, чи ви відчуваєте таке, просто відмітьте, що ви таке маєте. I'm going to have you just go through emotional symptoms and then briefly read it. Тож зараз Ранелла хоче, щоб ви взяли ручку і відмітили те, що буде вам відгукуватись, те, що ви відчували, відчуваєте. Отже, я зачитаю те, що ми маємо в цьому переліку. Маємо слот емоційних симптомів, відчуття безсилля, тривога, провина чи сором, гнів, лють, дратівливість, провина вцілілого, відлюдькуватість, заціпеніння, боязкість, відчуття страху або жаху, безпорадність, смуток або депресія навіть, відчуття власної нікчемності, надмірна чутливість, різкі емоційні перепади, відчуття приголомшеності або виснаження, або придушені емоції. Якщо у вас є запитання чи уточнення, будь ласка, задавайте їх, щоб ми зробили все правильно, так, як потрібно.
Отже, якщо ви вже відмітили собі емоційні, які ви помітили, Загалом період часу, чи взагалі все життя? Yes. Yes. Whatever, yes. будь-який час, в який ви це переживали. Тобто, коли ви жили інше і ви переживали такі симптоми, ви їх, будь ласка, відмітите. Ми зараз на нього прийдемо, так. Тобто, не будемо сильно довго зупинятися. В принципі, ви знаєте, які емоційні симптоми ви маєте. Тобто, не треба дуже довго про них думати, видумувати, тому ми йдемо далі. У нас є ще фізичні симптоми. Ви бачите тут шок, підливість, прискорене серцебиття, утруднене дихання, різноманітні болі, запаморочення, порушення функціонування імунної системи. Це, мабуть, призведення до хвороб, тобто ви часто хворієте. Хронічна нестача енергії, постійна сонливість, недостатній догляд за собою, гігієна, зовнішній вигляд, такі асоціальні прояви, і шлунково-кишкові розлади сюди також входять. Не тоді, коли ви щось з'їли не те, а просто вони у вас відбуваються від стресу. Можете також, будь ласка, відмітити те, що з вами ставалося, коли ви служили іншим людям. Вказано, в принципі, постійна сонливість. Чи ви маєте на увазі, ви не можете? Insomnia. Insomnia also here, yeah. Так, режим сну. Я думаю, можна дописати. Дякую. Тож, відмічайте. І також ми йдемо далі, поки ви відмічаєте, я зачитаю. Когнітивні симптоми. Це коли вам важко концентруватися, коли ви розгублені, ви забуваєте про різні домовленості, ви запізнюєтеся постійно, втрачаєте сенс справи, або сенс життя, або сенс служіння, коли у вас занижена самооцінка, немотивовано, коли ви надмірно стурбовані з приводу травми, коли у вас флешбеки або нічні кошмари, апатія, безкомпромісність, ригідність, таке складне слово, але суть та ж. Ви не йдете на компроміси, ви не приймаєте людей. Коли у вас дезорієнтація, думки про те, щоб нашкодити собі, коли у вас постійний туман в голові, думки про те, щоб заподіяти шкоду іншим, невпевненість в собі або перфекціонізм, знецінювання, коли насправді нічого в житті не має значення. Я, мабуть, одразу все зачитаю, да? Щоб, якщо є якісь питання, уточнення, теж, будь ласка, кажіть, піднімайте руку. Якщо щось не зрозуміло, то, будь ласка, запитуйте. Маємо ще поведінкові симптоми. Це нетерплячість, дратівливість, перепади настрою, замкненість, повернення на менш зрілу стадію розвитку. І духовну, і поведінкову, порушення сну. Вони тут є. Дякую, Олександр, ви передбачили. Зміни апетиту або звичок харчування, нічні кошмари, гіперпоїдність, посилена реакція, коли у вас судоми, здригання, зловживання різними речовинами для розширення свідомості, алкоголь, наркотики або їжа, будь-що. Можливо, навіть спорт, якісь заняття, да, що ви зловживаєте. Втрата або забування речей, чого з вами до цього не траплялося, схильність до нещасних випадків. Знову ж таки, поведінка самоушкодження. Коли ви ріжете, не знаю, щось собі заподієте, інше. Компульсивна поведінка. Тож, також ці травми, які ви переживаєте через травму інших, можуть мати вплив на ваші стосунки з людьми. Це може бути відчуття власної вразливості, незахищеності, замкненість, зниження інтересу до інтимної близькості, недовіра, підозріливе ставлення до інших. Ви віддаляєтесь від друзів, у вас є сильна потреба контролювати інших, або ви втрачаєте контроль над собою та свободу. Відбуваються зміни у тому, як ви виховуєте дітей, або ведете себе зі своїми дітьми. Там в дужках ви побачите нюанси. Ви можете бути нетерпимі до людей, або відчувати себе самотніми, відокремленими від усіх.
Ви можете проєктувати свій гнів, який у вас всередині, на інших людей, або звинувачувати їх у чомусь, коли вони не винуваті. І, звичайно ж, це словесне, емоційне або фізичне насилля і схильність до агресії, агресивної поведінки. І, врешті, найважливіше – духовні симптоми, які вражають ваше духовне життя. Ви можете це відмітити, будь ласка, зараз це важливо, бо зараз Дух Святий діє, і ми віримо, що Він вам щось покаже протягом цієї сесії. Бо потім ви можете просто засуетитися і просто забути про це, і це не буде так ефективно. Тож, будь ласка, відмічайте. Тож, духовні симптоми – це сумніви щодо власних цінностей або переконань, відчуття гніву або образи на Бога. Ви відчуваєте себе віддаленим від Бога або нелюбимим, покинутим. Відчуваєте, що ви слабкі у вірі, ви відкочуєтесь на якийсь більш нижчий рівень у вірі. Ви відчуваєте, що Бог або байдужий до вас, або не несе за вас відповідальності. Також ви можете відчувати, що Бог вас карає за щось через всі ці симптоми. У вас може навіть виникати всепроникна безпорадність, що ви взагалі нічого не можете ні фізично, ні духовно. Або на іншій стороні спектру це наявність комплексу Бога. Тобто ви відчуваєте свою відповідальність за все в житті інших і в своєму житті. Ви хочете виправити всіх. Також нехтування духовними дисциплінами. Ви перестаєте молитися, читати слово, або інші духовні речі, які допомагали вам зростати. І сумніви у сенсі життя. Тож, будь ласка, відміньте те, що ви колись переживали, або вам було притаманне, або зараз ви це відчуваєте, і ми з цим трішки попрацюємо. Не соромтеся, будь ласка, ставити запитання, якщо такі є. Коли була співчуття атмосфера, що теж буде. А можуть бути симптоми, що я не помічаю, а дружина помічає? Таке можливо. That's why pastors should listen to their wives. Я, як дружина пастора, скажу, що треба прислуховуватись до своїх дружин. Отже, я бачу, хтось сміється, хтось засумував. Друзі, всі вже справилися. Тож, друзі, ми справилися, ми можемо йти далі. Okay, filling out these symptoms is not a professional diagnosis. Але, друзі, майте на увазі, що те, що ви зараз зробили, відмітили симптоми, це не те, що ми ставимо, або ви самі собі ставите якісь професійні діагнози, це не про те. And in time of war, you can't exactly go to a psychologist or counselor very easily. Але оскільки у нас війна, ми не можемо відвідувати психолога просто як в мирному житті. Тобто це важкі речі. But what I want you to see is that what you're experiencing from helping others is a normal thing. Але суть цієї вправи в тому, я хотіла, щоб ви побачили, відмітили, і для вас відкрилася картина того, з чим ви стикаєтеся, що ви переживаєте насправді. Бо в звичайному житті щоденному ми не думаємо про такі симптоми. Ми часто просто не відмічаємо їх. А тут ви бачите загальну картину свого стану. It's a normal response to helping others. Тобто, власне, оце, що ви відмітили, це не діагноз, це нормальна реакція на важкі травми тих людей, яким ви служите. For the rest of our time, I'm going to have you work on an assignment. В час до кінця сесії я хотіла б, щоб ми попрацювали ще ось над чим. I want you to start developing a plan, a strategy, how you're going to deal with some of your symptoms. Дуже важливо, я б хотіла, щоб ми розробили стратегію того, як ми відновимося від такого стресу.
You probably don't have time to take a year off like I had. Вам не обов'язково брати таку річну перерву, як брала я. The earlier you catch your issues, the quicker is going to be your healing time. Якщо ми рано зауважимо свої симптоми, свій розлад, то ми зможемо швидше з ним впоратися. So I do not let people in ministry leave a room until they start this assignment. Тож я не випускаю зазвичай людей з кімнати, поки вони не почнуть розробку такої стратегії, поки вони з цим не справляться. Because I, like you, will go, oh, that was good, that's really interesting, I'm being impacted, but I don't have time because I got people who need me as soon as this meeting is over. Я б не хотіла, щоб було так, що щоб ти сказала, ну класно, ми це попрацювали, я дізнався багато цікавого, ну я пішов, в мене немає часу на розробку якихось стратегій, вибачте. But you can't give to others what you don't have. Бо ви ж не можете дати іншим того, що не маєте самі. If God isn't the center of your life, then you have not much to give. Якщо Господь не в центрі вашого життя, у вас насправді дуже мало що є дати іншим. Self-care is not being selfish. І піклування про себе самого – це не тотожно егоїзму, це не про те. It is loving yourself the way God loves you. Це про те, що ви любите себе так, як Господь любить вас, як Він задумав. And if I can give you another word of advice, І Він дає вам слова підтримки, слова. and that is to remember that you are not God. І дуже важливе слово, яке я ще хочу сказати, що пам'ятайте, ви не Бог. You are not all things to all men. Ви не є всім для іншої людини і не You можете are зробити a все. human being. Ви просто людина. And God loves you. І Господь вас любить. And you need to receive that love and stop loving others before you even love yourself. Ви маєте прийняти цю любов, приймати її постійно, і щоб ви могли щось віддавати іншій людині. I have been a Christian for 55 years now. На цей час я вже 55 років як віруюча людина. I thought it was un-Christian to love yourself. І я думаю, що це взагалі не по-християнськи не любити себе. But the Bible says you're to love the Lord with all your heart, soul, mind, and strength. Але ми знаємо, що Біблія каже, люби Господа всією душею своєю, всіми силами своїми, всім розумом твоїм. And then you are to love your neighbor as who? І тоді ти зможеш полюбити свого ближнього як кого? Yourself. Як себе самого. Люби ближнього як себе самого. That's not being selfish. І це не егоїстично. It's embracing yourself who God created you to be. Це саме те, що Господь задумав для вас. Він вас так створив, щоб ви піклувалися про себе. To recognize you're not God. І щоб ви розуміли, що ви не Господь. To recognize that you need to take a moment to look out the window at a beautiful sunset. Тобто, що ви не всесильні, у вас немає безмежного запасу сил. Ви маєте робити перерви, щоб дивитися на прекрасний захід сонця. It means to rest. Відпочивати. It means to eat well. Це означає, що Господь хоче, щоб ви нормально харчувалися. It means to drink plenty of water. Щоб ви пили хорошу воду і достатньо води. It means to exercise. Щоб ви робили фізичні вправи. So we're going to develop a strategy. Тобто давайте включимо ці всі штуки в нашу стратегію відновлення. I want you to write out on your look at the your list of symptoms and write down the 3 that concern you the most. Я б хотіла, щоб з тих симптомів, які ви відзначили, ви виписали 3, які вас вразили або вражають зараз найбільше, найважчі. So please take a moment and look at the symptoms that you marked and carefully think about the 3 that concern you the most. Tож, будь ласка, передивіться ще раз, візьміть зараз собі час і подумайте, які вразили вас найбільше. 3 з них. Okay, the next one is list what resources you need or you can find that can help you accomplish your goals. Тож, далі ви бачите такий пункт, дуже важливий, який треба дійсно записати. Запишіть, які ресурси вам потрібні, щоб досягти оцих цілей, які ви записали. Ресурси – це може бути час, якого вам не вистачає, або якась людина, якийсь експерт, який вам допоможе. Будь-що, будь-які ресурси, яких ви не маєте зараз, щоб досягнути цих цілей. Будь ласка, не обмежуйте себе в цій справі, в цій вправі. Тобто, ніби у вас є все, всі можливості. Запишіть от з такої позиції.
I know you need a year to rest, but you know one of the 10 Commandments is to keep the Sabbath, honor the Sabbath. Я розумію, що вам би хотілося рік відпочивати, але пам'ятайте, що є 4-та заповідь з 10. Шануй шабат, шануй суботу. Тобто по суботах маємо відпочивати, мати час для себе і Господа. And He built within us the Sabbath rhythm. І всередині нас, коли ми це робимо, Він вибудовує шабатній спокій, шабатній шалом. So when we ignore what God's created inside of us, even in Himself, of taking that Sabbath, І коли ми це ігноруємо, то ми не маємо спокою всередині себе. Це недобре. we ignore that with great peril. Ми ігноруємо і ми втрачаємо багато. But often is the one which we as Christians violate that commandment all the time. І хочу сказати, що ми як християни, чесно кажучи, ігноруємо це весь час, цю заповідь. And then we wonder why we get tired and exhausted and have physical problems. А потім ми запитуємо, чого я втомлений, чому я виснажений, чого я нічого не можу. And why our love grows cold for God. And why our love grows cold for God. І нам треба почути цей заклик, цю можливість від Господа. I know there's a lot more work to do on this, but we have limited time. Я знаю, що вам хотілося багато пропрацювати на цю тему, але, на жаль, маємо мало часу, тому давайте йти далі. But I really want, before we leave, for you to think about who your accountability partner is going to be. І до того, як ми пішли, я б хотіла, щоб ви подумали, To be an accountability partner. хто може бути вашим партнером у підзвітності. Тобто вам необхідна пара, з якою ви будете йти оцим шляхом відновлення. Якась людина, чи може кілька людей, яка буде контролювати і слідкувати за тим, щоб ви не розслабилися, не забули про це. My husband, he will not tell you, but he was an Olympic level decathlete. He was an athlete. Мій чоловік не казав вам про це, але він був атлетом олімпійської категорії. He could not have gotten to that level without a coach. І він би... Так, з декатлоном. Так, от Олександр підказує, що це 10 видів спорту в одному, тобто це дуже важкий вид спорту. І Ранелла каже, що він не досягне таких висот без свого тренера. A coach makes you do things you don't want to do. І тренер заставляв його робити ті речі, які він не хотів робити. He makes you work hard. Він заставляє нас взагалі працювати дуже важко. He makes you eat things that you would prefer not to. І їсти такі речі, які ми б зазвичай не хотіли їсти. He makes you work hard. Тренер заставляє нас важко працювати. He makes you go to bed on time. А він заставляє нас лягати вчасно спати. They're not fun, І це не весело. but they help you reach your full potential. Але саме це допомагає вам вивільнити весь ваш потенціал. If you want to reach your full potential as a warrior of God, you must have a coach. Щоб вивільнити весь ваш потенціал воїна Божого, вам потрібен такий тренер в житті. I feel like most of the time my spouse is my coach. І більшість часу я відчуваю, що моя сім'я – це отакий мій тренер. Я тренуюся в сім'ї. And I think that he thinks I'm his coach, right? Так, і я йому тренер, і він мені тренер. So the most important thing you can do today as you leave here І найважливіша річ, яку можете для себе зробити перед тим, як піти, is to activate your plan. робити, активувати той план, який ви написали. Не злити Many of you його. have flown planes. Many of you have Багато з вас літали літаками. The stewardesses right at the beginning tell you how to use this. І стюарти розказують вам перед початком польоту про усі ці штуки безпеки, про таку маску. It's an oxygen mask. Це маска. It comes from the ceiling. Вона випадає зверху, You pull it down. тобто вона падає і You would place the mask over your head securely. ви маєте надіти її отак на ваше обличчя. And then what do they say you can do? І потім вони кажуть вам, що робити.
Then you can get their mask and put it on the person next to you. І вже потім, коли ви подихали, ви в порядку, ви її знімаєте і передаєте іншій людині, яка з вами, наприклад, дитині. We need to breathe in God's mask all the time. Ми маємо дихати Божим повітрям весь час. We need to breathe in the Holy Spirit's breath Ми маємо постійно дихати диханням Святого Духа before we can help others. перед тим, як ми допомагаємо іншим. You got it? Згодні? Okay, then do it. Окей, тож давайте це робити.